Вітаю в ефірі. Новини на відкритому в студії Олександра Філь. І про події вівторка від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Всі крапки розставлені. Після місяця досліджень науковці зробили висновок. Останки в одному з поховань на території Севастопольського парку належать Олександру Полю. Наука онлайн. Дніпровська спеціальна комісія з надзвичайних ситуацій рекомендує вишам забезпечити перехід студентів на дистанційне навчання. Плюс одна. Автопарк соціальних таксі Дніпра поповнився ще однією автівкою. Герої оживають. Харлі Квін, Джокер та Відьмак. Костюмованих персонажів з відомих фільмів заради незвичних фотосесій відтворює дніпровський фотограф. Що не постріл – в десятку. В Дніпрі пройшов чемпіонат міста з кульової стрільби. Про це та інше більш детально. Коронавірус не відступає. За минулу добу в Україні зафіксували 4348 нових випадків COVID-19. 720 людей ушпиталили. Про це повідомив на щоденному брифінгу міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Лідери антирейтингу – Харківська, Полтавська, Хмельницька, Одеська області і місто Київ. При чому, наголосив очільник МОЗ, кожного дня зростає число госпіталізованих. На сьогодні з 37 тисяч ковідних ліжок в медичних закладах по всій країні не пустують 17 тисяч. Шановні українці, я прошу вас звернути увагу на ті цифри по кількості захворівших, яких ми фіксуємо кожного дня. Просто подивитися, як швидко ми перешагнули спочатку тисячу, потім дві, три, зараз 4 тисячі. Тут не треба бути вангою, щоб спрогнозувати, що я думаю, що вже на цьому тижні цю позначку ми перешагнемо в 5 тисяч. Цього разу наш регіон не потрапив до п'ятірки антилідерів за поширенням коронавірусної хвороби. Але кількість недужих зростає щодня. За даними МОЗ, за попередню добу в регіоні виявили 295 нових випадків COVID-19. Найбільше хворих в обласному центрі – 267 людей. Міськраді кажуть, основне джерело розповсюдження коронавірусної інфекції – студентські гуртожитки. Тому місцева спеціальна комісія з надзвичайних ситуацій рекомендує вищим навчальним закладам відправити студентів на дистанційне навчання. Крім того, комісія ухвалила ряд інших заборон. Не більше 200 людей на масових заходах, фітнес-центри працюють, якщо на 10 квадратних метрах тренується одна людина. Контролюватимуть дотримання протиепідемічних правил і в громадському транспорті. Прежде всего, это общественный транспорт. В общественном транспорте будут перевозиться люди исключительно такого же количества, сколько в транспорте находится посадочных мест. Сотрудники патрульной полиции будут проверять жителей на предмет ношения маски в общественном транспорте. Плюс одна. Парк соціальних таксі Дніпра поповнився ще однією автівкою. Тепер він налічує 5 машин. Соціальним таксі можуть скористатися люди з особливими потребами, які стоять на обліку в міському центрі соцдопомоги. Раніше вони могли в своїх справах здійснити 3 безкоштовні поїздки щомісяця. Тепер машин стало більше і кількість подорожей зросла до 5. Подробиці далі в сюжеті. Сергію 60. 2/3 життя через перелам хребта він має першу групу інвалідності. Розповідає, раніше в справах їздив власною автівкою, громадським транспортом чи викликав таксі. Але вже 3 роки чоловік користується соціальним таксі. Каже, цей вид пересування найзручніший. Ми заказували поїздку в Солений Лиман, допустим, в санаторій. Это вообще очень тяжело попасть туда, это как бы между городами село практически, и туда очень тяжело попасть, если вот. Ну, также заказывали, допустим, в бассейн поездка, допустим, в поликлинику, если на МСЕК когда-то ездили, вы можете без проблем попасть в любое место, которое вам необходимо. Соціальне таксі для людей з особливими потребами їздить в Дніпрі з 2008 року. Проте активний розвиток послуга отримала лише кілька років тому. А нині автопарк соціальних таксі поповнився. Місто придбало 5 машину. Чоловік заїжджає на гідравлічну платформу. На платформі маються захисні борти.
Когда платформа поднимается, закрывается с четырех сторон для того, чтобы человек не выкатился. Ставится на тормоз обязательно. Подъемник до 400 кг, грузоподъемность до 400 кг. То есть есть возможность даже заезжать на электрической коляске. Наразі в місті соціальним таксі користуються 650 дніпрян, в яких є порушення опорно-рухового апарату, проблеми з зором, а також ті, хто мають першу та другу групи інвалідності. Тепер завдяки ще одній автівці кількість їх безкоштовних подорожей збільшилася з 3 до 5 щомісяця, кажуть в міському центрі соцдопомоги. Таксі курсує по всій області і доставляє людей туди, куди їм потрібно. Управління соцзащити, комунальні учреждення, фінансові учреждення, юридичні учреждення, органи місцевої влади, лічебні учреждення, це саме перше, аптеки. Аби скористатися послугою, людина має стати на облік в міському центрі соціальної допомоги, заповнити анкету та надати деякі документи – посвідчення особи з інвалідністю або пенсійне, копію паспорта, ідентифікаційного номера і довідки медико-соціальної експерткомісії. Замовити соціальне таксі можна за спеціальним номером. Оператору треба повідомити свої дані, а також час і місце, куди потрібно їхати. Олександра Філь, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Голосування за проєкти бюджету участі подовжили. Дніпрян є ще майже місяць, аби підтримати ініціативи, які припали їм до душі. Віддати свій голос можна до 1 листопада. В Департаменті інноваційного розвитку міськради повідомили. До голосування допустили 505 проєктів. За них вже проголосували понад 100 тисяч людей. Хотіла вам сказати, що проголосувати за проєкти бюджету участі можливо лише в електронному вигляді за допомогою банкінгу ID, електронного цифрового підпису або картки ID. Хотіла нагадати про те, що банкінг ID – це є абсолютно безпечний механізм для волевиявлення населення. Висаджують персики, ліщину та вишню. На станції юних натуралістів у Таромському діти активно готуються до всеукраїнської акції з озеленення. Вона пройде 17 жовтня. Організатори заходу хочуть привернути увагу людей до екологічних проблем країни, розвитку екологічної свідомості та відновлення екосистеми України. З юними натуралістами поспілкувалися і журналісти «Відкритого». Майстер-клас для журналістів. У Дніпрі вихованці станції юних натуралістів розказали і показали місцевим журналістам, як треба садити плодові дерева. Гуртківці саджають на своїй станції дерева, квіти і дбайливо їх доглядають. Так діти роблять свій внесок в програму озеленення міста. Серед гуртківців і 13-річна Єва. Навички садівництва опановує 3 роки. Розповідає, за цей час висадила десь із десяток дерев та квіткових кущів. Ділиться зі ЗМІ деякими секретами посадки. Персик – це теплолюбиве дерево, це ми можемо визнати і за листками, і за його будовою. Також його треба саджати краще, чого восени. Якщо дерево любить сонце, його треба саджати на сонце. Якщо ж ні, ну, треба саджати більше в холодніші міста. Якщо ж воно не любить, треба саджати в холодніші міста. Аби персикове дерево прижилося і в майбутньому плодоносило, треба строго дотримуватися правил висадки, кажуть юні натуралісти. Перед посадкою дерева нам потрібно відрізати всі пагони. Навіщо? Щоб зменшити випаровування. Щоб рослина, ну, щоб волога в рослині залишалася. А також коренева система. Якщо ви помітили, що вона пошкоджена, це треба відрізати. Як ми бачимо, вона не пошкоджена і відрізати не треба. Також нам треба зняти листочки, щоб зменшити випаровування. Юні натуралісти разом з викладачами висаджують дерева вже тиждень. У саду гуртка вже красується ліщина, вишня та персики. Юні садоводи підкреслюють, головне – правильно розрахувати відстань між деревами, аби кожному було вдосталь сонячного світла. А це в нас горіх, воно також теплолюбиве дерево. А ми його також саджали недавно, десь приблизно неділю назад. Як ви бачите, воно зараз також виглядає не дуже, але восени воно пустить перші гарні зелені листочки. Керівниця гуртка пані Галина не може натішитися своїми підопічними та їхнім бажанням дбати про навколишнє середовище. Бо окрім висадки зелених насаджень, діти із задоволенням ходять в екологічні експедиції. На цьому гуртку ми досліджуємо наш навколишній світ, а саме наше селище Таганське. Ми ходимо з дітями в природу, досліджуємо водойми, ґрунти, також вирощуємо на ділянках лікарські рослини.
взагалі в цілому ми дбаємо про нашу природу і прищеплюємо любов до рідного краю. Зараз у нас проходить всеукраїнська акція озеленення, на якій ми також приймаємо участь. 14-річна Валерія вже майже 5 років відвідує гурток та захоплюється висадженням зелених насаджень. Зізнається, з нетерпінням чекає акції з висадки дерев, що пройде у Дніпрі. Переконана, озеленення міста – це вагомий внесок у покращення екологічного стану всієї планети. Я дуже чекаю цієї акції, вже чешуться руки і хочеться скоріше посадити більше дерев. Тому що дорослі, які були до нас, не дуже піклувалися про середовище, екологію, а ми, молоде покоління, яке нам жити у цьому віці, ну і взагалі жити на цій планеті, повинні піклуватися і нести у собі якусь певну мету, і висадка дерева – це маленький шаг у більше. Дніпро долучиться до всеукраїнської акції з озеленення 17 жовтня. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». На Дніпропетровщині найбільша кількість родин, які шукають своїх рідних на Донбасі, зазначають представники громадських організацій. На підтримку військовополонених, які роками знаходяться на окупованих територіях, а також зниклих безвісти під час війни на Сході, в Дніпрі під стінами облдержадміністрації проведуть всеукраїнську акцію «Нагадай про кожного». 10 жовтня о 18:30 в Дніпрі під стінами ОДА відбудеться всеукраїнська акція «Нагадай про кожного». Мета цього заходу проста – підтримати наших полонених та рідних зниклих безвісті. Всього в Україні, по даним Міжнародного комітету Красного Креста, 756 сімей пропавших безвісті. Більша частина з них – це громадяни, які пропали ще в 2014 році на території Донецької та Луганської областей. Дніпр, к сожалению, также очень самая пострадавшая область Украины, как среди погибших, так и пропавших без вести. В Дніпрі 39 сімей пропавших без вести. Служба безпеки України викрила інтернет-тролів. В соцмережах зловмисники публікували антиукраїнські матеріали, а також листувалися з мешканцями Росії та окупованих територій Донецької та Луганської областей. Провокатори розповсюджували фейкову інформацію щодо майбутніх місцевих виборів. Один з координаторів злочинної кібергрупи родом з Дніпропетровщини. В травні 2014-го він приєднався до сепаратистів, говорять в СБУ. Інтернет-агітаторам загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. Ну, літом прошлого року зі мною зв'язався житель окупованого Донецька, який пропонував адмініструвати групу і спеціальні пости. Я согласился, поскольку поддерживал его идеи, а он разделял мою точку зрения. Протести в Білорусі не вщухають майже 2 місяці. Побиття мітингувальників та масові затримання. Як події в Білорусі можуть позначитися на економічних відносинах з Україною? Бо ненька імпортує з Білорусі третину нафтопродуктів. Серед них бензин та дизпаливо. Відповідь політичних оглядачів така. Протести в сусідній країні ніяк не вплинуть на пересічного українського водія та його витрати на пальне. Однак ситуація може погіршитися за умови введення санкцій проти республіки. На який сценарій розвитку подій чекати, точно не можуть сказати. Покупати нафту можна де угодно і скільки угодно, і не так дорого вона стоїть. Тут проблеми в логістиці, тому що ми, наприклад, можемо покупати нафту в Азербайджані, її легко доставляти через Чорне море, через грузинські порти, в Одесу і далі система трубопроводів на наші перерабатывающие заводи. Другое дело, смогут ли они переработать достаточное количество этого и произвести необходимое количество нефтепродуктов. Скорее всего, смогут. Поэтому в этом смысле в поставках нефтепродуктов, назовем это так, в Украину больше заинтересована Беларусь. Нарешті поставили крапку. Місяці досліджень та висновок – рештки належать відомому катеринославцю Олександру Полю. Для цієї складної роботи були задіяні археологи та історики зі столиці Кривого Рогу та Дніпра. Сьогодні науковці поділилися з журналістами, як працювали і до чого прийшли. Детальніше розповість наша Альона Гребельник.
Майже півстоліття могила нашого відомого земляка, дослідника, археолога Олександра Пуля вважалася втраченою. Її пошуки стартували навесні 2020-го у Севастопольському парку Дніпра. Перші ж дні розкопок археологи натрапили на фундамент Лазаревської церкви, потім на склепи. Археологи знайшли 15 поховань. Припустили, серед них можуть бути і останки відомого катеринославця. Щоб знайти відповіді, направили їх на дослідження до Київського інституту археології. Ми маємо такі три основні базові методики. Це, по-перше, наші біоархеологічні так звані реконструкції. Це ми визначаємо стать вік, ми визначаємо особливості зовнішнього вигляду. Друге, це захворювання, якими знову ж таки могла хворіти ця людина, які лишають відбиток на кістках. Далі це графічна чи пластична так звана реконструкція обличчя за черепом. Це може бути або графічна, тобто малюнок, або скульптурна реконструкція. І третій спосіб – це ДНК. Науковці місяць досліджували рештки, визначили зріст, особливості черепа та будову скелету, а ще зробили аналіз захворювань, на які страждав похований. Кажуть, порівнявши отримані дані з інформацією, яку мали про зовнішність, вік, будову тіла і спосіб життя Олександра Поля, зрозуміли – все збігається. Дзвінок зі столиці пролунав у Дніпрі наприкінці серпня. Поєднання висновку археологів, висновку антропологів і висновку істориків цих трьох наук, так, і дозволяють нам з дуже високою долею ймовірності сказати, що так, ми знайшли Поля. Олександр Поль – людина, яка заклала підвалини промислового розвитку Катеринослава і перетворила маленькі містечка губернії на мегаполіси, кажуть історики. Завдяки йому побудували перший міст у Катеринославі та почали видобуток залізної руди на Криворіжжі. Його внесок у розбудову нашого краю безцінний, тож не дивно, що звання почесного громадянина Поля тримав ще за життя. Місто, яке не має своїх героїв, як правило, не генерує нових. А герої, окремі герої, вони можуть бути в різних сферах, рухають розвиток міста. Олександр Поль – це один з таких. Тобто він своєрідний приклад, який можна брати, і сучасники, наприклад, можуть взяти його за основу і показати себе в інших галузях. Рештки Олександра Поля найімовірніше перепоховають на тому ж місці, в Севастопольському парку. А на місці знайденої церкви планують зробити пантеон визначних жителів міста. Альона Гребельник, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Зі столиці з медалями. Спортсмени Дніпра повернулися з чемпіонату України з рукопашного бою. Змагання серед юнаків і дорослих в Києві проходили один день. Вихованці Дніпровської школи рукопашного бою здобули 23 нагороди – 10 золотих, 5 срібних і 8 бронзових медалей. А в командному заліку збірна Дніпропетровщини виборола перші місця у трьох номінаціях. Дніпровські стрільці готуються до нових стартів. Чемпіонат міста з кульової стрільби зібрав понад сотню спортсменів – від початківців до майстрів спорту. Вони змагалися в стрільбі з пневматичної гвинтівки та малокаліберного пістолета. Вже наприкінці жовтня найкращі з них представлятимуть Дніпропетровщину на національній першості у Львові та Вінниці. В тирі за стрільцями спостерігав і наш В'ячеслав Куліш. Що на постріл в десятку. 15-річна учасниця змагань Аліна Петрига з пневматичною гвинтівкою на «ти». Дівчина-майстер спорту з кульової стрільби. Спортсменка спокійно прицілюється і натискає на курок. Влучні постріли відображаються на електронній мішені. Її особистий рекорд на дистанції 25 метрів – 593 бали із 600. Аліна зізнається, налаштуватись на змагання їй допомагає музика. Кому-то потрібно входити в себе, кому-то ні. Я слухаю музику більш спокійно. Кому-то потрібно іменно наоборот, щоб його більш рок какой-то. Я слухаю спокійну музику і мінімізую спілкування з кимось, щоб не розпилятися. Не промахнулася і ровесниця Аліни Петриги Олександра Парфенюк. Її спеціалізація – стрільба із малокаліберного пістолета. Мішень від спортсменки на відстані 50 метрів. Впродовж 5 хвилин дівчині треба зробити 5 влучних пострілів. Потім за сумою балів рахують результат. Спортсменка каже, вогнепальна зброя – не жарт. Во-первых, це вже огнестрільне оружие. Тут вже відповідальність велика, вже побільше. Все йде чітко по командам, тут не можна вже ошибку допустити. І плюс дистанція теж, і плюс патрон, а не пуля йде.
А ось так звану олімпійку стріляє Данило Міклухо, дворазовий чемпіон України та майстер спорту з кульової стрільби. За три маленькі відрізки часу спортсмен із малокаліберного пістолета має швидко зробити 30 пострілів. Для цього потрібні гарна реакція, влучність і фізична сила, каже стрілець. За 8 секунд ми повинні поразити 5 силуетів, потім після 8 йде 6 секунд, за 6 секунд ми повинні поразити 5 силуетів і за 4 секунди дві серії ви повинні поразити 5 силуетів. І желательно все в десятку, звісно, попасти. Чемпіонат Дніпра з кульової стрільби пройшов на базі дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву номер 1. Ці змагання – останній крок у підготовці спортсменів напередодні важливих стартів у Львові та Вінниці. У нас будуть соревнования проходити 2002 молодше в місті Вінниця і Львов. Це більше відбір на 2002 молодше в кінці октября. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Герої оживають. Харлі Квін, Джокер та Відьмак. Персонажів з відомих фільмів заради незвичних фотосесій відтворив Станіслав Губкін. Дніпровський фотограф, який відомий жителям міста захоплюючими косплеями. Як він створює дніпровські аналоги кіношних героїв та про творчий шлях фотографа-косплеїста дізнавалася наша Дар'я Пшенична. З блакитних екранів телевізора на Дніпровській вулиці. Містом можна зустріти чимало відомих закордонних персонажів. Харлі Квін, Дедпул, Джокер, Малефісента, Бетмен, Капітан Америка. У вигляді косплеїв вони постали перед об'єктивом Станіслава Губкіна, відомого дніпровського фотографа. Свій творчий шлях він розпочав ще в дитинстві, знімаючи природу. У мене знімав дідусь. Вот, це мені тоді подобалося. Плюс у мене так... С детства идет, что мы с родителями в лес выезжали, там снимали природу, снимали цветы, такое вот, какие-то там что-то подфоткивали по чуть-чуть. Мне потом подарили первую пленочную камеру, это Олимпус, которая еще была полуавтомат. От, а потім як-то вирішив спробувати людей знімати. Далі – нестримне бажання вчитися та підвищувати рівень. І ось вже понад 7 років фотосправа – не тільки хобі, а й спосіб заробітку. На першому місці для мене це стоїть як хобі. Тільки після цього я вже вважаю гроші. Тому що важливо, щоб ко мне приходили именно как к фотографу, а не к человеку, который, например, свободен в эту дату. Или к человеку, например, который стоит дешевле, чем какой-то другой фотограф. До фотографії Стас ставиться як до мистецтва. Привертають увагу його особливе бачення деталей, уява та неординарні зйомки. Але найбільше захват викликають косплеї. Ідея відзняти найперше з'явилася раптово під час перегляду фільму. Отряд самоубийц Харлі Квін. Як тільки з'явилась Харлі на екранах, ми такі друг на друга раз. Надо снимать, надо быть. Ну, решили организоваться, отсняли. Это, по сути, если косплей, то это была самая первая съемка косплей. То есть у нас это все было супер быстро, это буквально пару дней на съемку. Підготовка косплейних фотосесій займає інколи тижні, каже митець. Задля вдалого образу, окрім костюмів, треба ще й продумати грим і місце зйомки. Та найважливіше – правильно обрати людину, яка перевтілиться в персонажа. Косплей – це вже созданий персонаж, придуманий. Ми його повторяємо. Тобто ми беремо основу, але ми можемо ходити вліво-вправо. Але там такий, як емоції, характер, настроєння ми повинні обов'язково передати. Навіть якщо зйомка відбувається в диму. Снимали на набережной в заброшке, тоже шашками снимали монахиню. То же самое. А там особенность заброшки, что там есть такие вот большие люки, это провалы между этажами. И опять-таки все в дыму, дым не выходил в окна, ничего не видно, только слышны крики и такое, главное просто не упасть вниз. Автор каже, такі фотосесії, наче міні-історії, переносять учасників зйомки до сюжету фільму. Нещодавно фотограф створив серію хорор-знімків «Діти кукурудзи» за одноіменним твором Стівена Кінга. Костюми для фотосесії готували кілька тижнів, а на зйомку пішло кілька годин. Творчій команді пощастило застати на полі фермерів. Ті не відмовилися стати частиною проєкту. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Бажаємо, щоб в вашому житті було більше творчості та креативу. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим. До зустрічі в наступному ефірі.